Жень, як ти вважаєш, а мені пізно вже займатися балетом? Диви, як в мене гарно виходить. Дуже талановито, а балетом займатися ніколи не пізно. До слова, лускунчиком взагалі ніколи не пізно. А ти знаєш, чому так зараз популярне оце одвіяння лускунчика всюди? Ні, не знаю. Та дуже просто пояснити. 2020 рік за китайським колдарем – це рік щура. І у лускунчику були щури. Але якщо вони там були антагоністами, ну, поганими героями, то взагалі щури – це прекрасні, милі тваринки, яких можна тримати вдома. Хочеш ближче познайомитись з ними? Звісно, хочу. Давай подивимось. Декоративні пацючки – ідеальні домашні тваринки, які можуть бути по-справжньому ручними. Вони розумні та більш охайні, ніж інші декоративні гризуни. А ще у них непогана пам'ять, вони розпізнають людей, добре знають господаря і люблять ласку. Звати його Ред, що в переводі означає просто криса. Він дуже забавний, шебуршний, цікавий. Сам по собі по содержанню дуже неприхотлив. По возрасту ему говорят, примерно около 3 месяцев. К сожалению, живут они довольно-таки очень мало, то есть 2-3 года. Но зато они являются самыми умными грызунами, то, что присутствует у нас в природе. У них интеллект является 3-летнего ребенка. И они очень хорошо привязываются к хозяину. То есть если хозяин будет уделять достаточно большое количество внимания, будет поощрять различными лакомствами, то животное будет самым лучшим верным другом для человека. Приручена тваринка із задоволенням влаштується у вас на колінах або біля ваших рук. Дозволить погладити спинку і між вушок. Характер, да, у них мягкий, спокійний. Якщо від чоловіка не сходить ніякої угрози, якщо вони з ним бережно обращаються, якщо не проводять достатньо кількість часу, а приблизно достатньо проводити не більше 2-3 годин в сутки. Ось моє. Ось таке от маленьке хороше существо. А ще декоративні пацючки здатні знімати стрес ані трохи не гірше кішок чи собак. Крім того, багато хто щурів відгукуються на голос людини і здатні відрізнити своє ім'я. А при наявності старанного та системного дресирування, деякі з них навіть здатні виконувати ряд найпростіших команд. Вони після приказу проходять різні лабіринти. Тобто навіть учені устраювалися, наскільки це умне животне, так би це не просто взяти, скажімо так, із голови. Це перевірка була учених, приблизно навіть ще 50-60-х годах в США. Історія приручення і одомашнення щурів іде з середньовіччя. Перші ж декоративні екземпляри, нащадки яких зараз є популярними домашніми вихованцями, з'явились на початку минулого століття. По разнообразию у них очень много пород. У нас в Украине популярные, это, как правило, дамбо-рексы, либо стандартные крысы. Это какая? А, смотрите, если брать дамбо-рексы, так называемые дамбики, у них вот такие вот ушки. Чем-то похожи на ушки, как у слона дамбо. Из этого мультика, то есть у них такие вот интересные ушки. Поэтому эту породу назвали дамбу. А рексы же называются, у них более такая вьющаяся шерсть идет. То есть она более как с кудряшечками. Вот. Но как ни странно, популярность и самая простая крыса. Вот взяла такая шерсть, она требует популярности. То есть как бы люди приходят. Хочу обычную крысу. Не хочу, скажем, этих различных там вывидных крыс. Хочу просто обычную крысу. Здесь я хочу друга, компаньона. І якщо ви вже надумали завести собі такого маленького друга, ще й не одного, то краще дотримуватись рекомендацій спеціаліста. Лучше вивчити однополих, да, однополих. Тому що якщо брати разнополих, вони будуть дуже багато плодитися. А плодитися вони можуть принести за пару місяців до 8 особі. Консультант зоомаркету Роман розповідає, як зробити життя домашнього пацючка комфортним з усіма необхідними для нього умовами. По самому уходу, то есть, само по себе грызун дуже-дуже непривередливий. Нужна будет клеточка примерно в 2-3 этажа, она и будет небольшого размера. И, в принципе, самый базовый набор – это поилочка, кормушка, немножечко ему сена, ну и разнотравие в этом плане, то, чтобы он кушал. Можно давать различные лакомства. Очень любят кошачий корм, это как дополнительное их питание. Очень любят так само овощи, фрукты, но это все дается, естественно, в меру. Роман проводить для нас невеликий майстер-клас, як правильно обрати клітку для домашнього улюбленця. Смотрите, друзі, що взагалі потрібно для даного животного? Для нього необхідна ця клітка середніх, або можна побільше розмірів. Звісно, желательно простор, тому що там буде знаходитися практично 24 години в сутки, 7 днів в неділю. Так, ви будете випускати, але ви повинні розуміти, що його дом, його крепость. Первоначально, смотрите, є варіанти наших українських клеток. Вот такого вот плана. Она идет трехэтажная, довольно-таки очень хороший вариант для крысы. По стоимости эта клеточка недорогая, она стоит около 700 гривен. Здесь есть необходимое, что это имеется 3 этажа,
и сама клеточка. Домик, конечно, желательно поменять, потому что где-то он пластиковый, а все-таки животное это грызун, он пластик будет съедать. Для него самый лучший вариант это деревянный домик, либо же различные мягенькие гамачки. Они у них обожают кататься и там жить. Конечно, для животного важен простор, поэтому если есть необходимость, если есть возможность, лучше все-таки приобретать клеточки побольше, что все-таки это его жилище на его ближайшие несколько лет. Аби тваринка почувалась там затишно. А ось ця клітка – справжній палац для пацючка. У ній є все необхідне – і простір, і справжній будиночок з затишним спальним місцем. Це пентхаус вже для самого гризуна. Она чем отличная? Она объемная, она большая, она интересная. Здесь несколько полок, есть сами домик, есть уже кормочка, есть поилочка, есть различные переходы. Также очень большой плюс данной клетки – то, что она является на колесиках. Ее можно перевозить по квартире, либо же по дому. Отож, якщо ви давно мріяли про домашню тваринку, але все ніяк не наважувались, яку саме завести, то, можливо, цього року зробити вибір буде набагато легше. Ой, Жень, мені так подобається, треба собі теж купити якогось елітного щурика, знаєш, такого щурика-йорка. Катя, навіщо тобі елітний? Ну, спустися у підвал, там багато безкоштовних, звичайних, на вибір собі вибереш. Чого? Класний прикол. Ну, я до того, що, знаєш, хтось купує щура до Нового року, хтось інші якісь приколи. Тому що у різних країнах традиції святкувати Новий рік, вони різні. Добре, що у нас є багато спеціальних кореспондентів, які побували у тих самих країнах і зараз готові нам розказати про традиції зустрічання Нового року в інших країнах.